Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 15 серпня. Сьогодні у випуску. Ремонт приміщення і сучасне обладнання. У Сумах оновили психдиспансер. Сумська компанія із виготовлення тканин відкриє спільне виробництво із латвійськими партнерами. Шкільний автобус отримали до Дня села жителі Коровинців. 3 мільйони гривень. Таку суму виділили із обласного бюджету на ремонт наркологічного диспансеру. Роботи тривали 2 роки. За цей час не лише оновили приміщення зсередини, а й встановили нове сучасне обладнання. У тому числі єдиний в області хроматограф. У Сумському обласному наркологічному диспансері щодня обслуговується понад 500 пацієнтів. Аби забезпечити людям гідні умови лікування, 2 роки тому розпочали ремонт, на який із обласного бюджету виділили 3 мільйони гривень. Нині будівля повністю оновлена зсередини. Набагато кращі умови. Там у нас були один кабінет, і ми всі ютилися в одному кабінеті. Зараз кращі умови – світло, простору. Так що приймаємо пацієнтів, міста багато. Ремонт провели на всіх поверхах та у всіх кабінетах. Оновили і клінічну лабораторію, де вже встановили сучасне обладнання, у тому числі сучасний хроматограф. Працює він таким чином, що людину просто обстежують, беруть сечу кров і пропускають через цей унікальний прилад. І вже, скажімо так, комп'ютеризовано показує, скільки людина вжила алкоголю. От це один у нас апарат, скажімо так, єдиний, повторюю, в області. Повністю укомплектований і штат лікарів – наркологи, психіатри, психотерапевти. На сьогодні у диспансері працює майже 80 людей. Ми вже працюємо, ми відкрилися, але ще проводимо деякі доробки і потрошку переїхали останні. От уже кабінети в нас із того тижня вже працюють усі в повному обсязі. Тут буде і завідуючий, і головний лікар кабінет буде, бо звертаються громадяни, щоб вони не курсували між нашими структурними підрозділами. Ми будемо також прийом вести громадяни тут. Відтепер в одному приміщенні лікуватимуться пацієнти, що обслуговувались на вулиці Лучанській, колишня Свердлова, Ковпака та в обласній поліклініці. Тут же будуть проводити огляди водіїв на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння. Передбачений і денний стаціонар. Умови покращувати потрібно було. Фінансового ресурсу зайвого, всі ми знаємо, немає. І лише об'єднавши заклади, ми вивільнили кошти, скоротивши адміністративний штат, головних лікарів, бухгалтерії не потрібні. Все це сьогодні знаходиться в одному місці, оптимізоване. Ремонт наркологічного диспансеру проводять у рамках обласної програми розвитку закладів охорони здоров'я третинного рівня. Її мета – наблизити своєчасну та високоспеціалізовану медичну допомогу до кожного жителя області. Головне для нас – це те, що хворі отримають комплексне обслуговування в одному медичному закладі. Безумовно, ми не забуваємо про тих хворих, які стаціонарно були на колишній вулиці Свердлова. І для них зараз виділяється 6 мільйонів гривень для того, щоб те приміщення, колишнє приміщення обласної лікарні було підлаштовано під їх потреби. Сьогодні ми обговорювали з Тарасом Володимировичем і з начальником управління капітального будівництва ще що потрібно зробити. І я думаю, що депутатський корпус підтримає і допоможе для того, щоб ви працювали в таких нормальних умовах. На честь відкриття оновленого закладу працівників диспансеру вітають колеги. Головний лікар обласної лікарні Володимир Горох дарує диспансеру 5 сучасних GPS-маячків, аби пацієнти завжди були у безпеці. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Захисти свій дім, захисти свою Україну. На Охтирщині провели заняття із службовцями органів державної влади і місцевого самоврядування із метою поновлення навичок в особистій бойовій підготовці та управлінні підрозділами територіальної оборони. Нагадаємо, широкомасштабні військові навчання мають пройти на Сумщині вже наприкінці вересня. На Охтирщині тривають навчання «Захисти свій дім, захисти Україну». На навчальних зборах присутні сільські голови, голови райдержадміністрації, рад, керівники структурних підрозділів 3 районів – Великописарівського, Охтирського і Тростянецького. З цих
трьох районів буде формуватися вже батальйони територіальної оборони, і ці батальйони будуть формуватися вже в бригаду територіальної оборони, яка буде загальна бригада на території Сумської області. Автомати, кулемети, гвинтівки, ручний гранатомет. Присутнім демонструють види озброєння і техніки, що використовуються в Національній гвардії та Збройних силах України. Цифрові засоби зв'язку типу «Мотороли». На даний момент це являється ранцева радіостанція. Радіус роботи неї складає 30-35 кілометрів. Поруч військові машини. Найновіша і найсучасніша з них – «Варта». 17-тонний броньований автомобіль, зроблений в Україні. Машина зроблена на базі МАЗа, мотор ЄМЗ, коробка передач, здесь 8-ступенчатая, 9-я передача, пониженная передача. Значит, на трассе она развивает скорость 120 км в час, стекла здесь бронированные, выдерживает колба, вообще эта колба выдерживает пулю, бронированную пулю 7,62. Це нова техніка, і вона вже європейського зразка. Мене здивувало, що є вже кондиціонери, є камера нічного бачення. Тут, в принципі, все сучасне, що є, воно зараз тут поставлено, і люди можуть ознайомитись. Впродовж навчальних зборів учасники вчать прийомам рукопашного бою зі зброєю та без. А ще, як правильно діяти в екстремальних ситуаціях. Військовослужбовці максимально підготовлені, і у них нету відчуття страху, вони знають, що буде відбуватися. Те, що відбувається, випробування і справді не для слабкодухих. Психологічну смугу перешкод погоджуються пройти самі учасники навчань. Окрім цього, психологи підготували вправи павутинка і лабіринт, що вчать навичкам правильної злагодженої комунікації. Одна особа буде у нас поранена, пошкоджений зір, ми її заплющуємо очі. Друга особа буде комунікувати за допомогою вербальної комунікації, тобто слова, і не боятися довіряти своє життя і здоров'я своєму товаришу, тобто двостороння комунікація. Завершальну крапку ставлять на полігоні. Тут учасники отримують чіткі інструкції щодо користування пістолетом та автоматом. Саме головне – це в будь-якій зброї нашій, це відсоєдняємо магазин. Потім ми перевіряємо на незарядженість. Тобто знімаємо із запобіжника, відводимо затворну раму назад, дивимося, чи немає патрона в патроні. Тобто він має настати отаким порядку. Скидаємо запобіжника. Навчальні збори на Охтирщині добігають кінця. Учасники говорять, такі заходи вкрай важливі. Я вважаю, вкрай необхідні такі заходи. Відпрацьовується система взаємодії, відпрацьовується те, що завжди в будь-якій країні, яка себе поважає, повинно бути. Це умови територіальної оборони, це патріотичне виховання, це захист економіки, це згуртування населення навколо спільної мети. І це є найголовнішим. Взаємодія підрозділів Збройних сил та резервістів, залучених до бригад територіальної оборони, має бути бездоганною. Тому на Сумщині відповідально готуються провести навчання підрозділів тероборони. Широкомасштабні військові заходи пройдуть в області з 27 вересня по 8 жовтня. Загальна кількість людей, які будуть подані на навчання, є достатньо високою. Це 3665 осіб. Але вже зараз ми бачимо, що ми спроможні дати таку кількість, причому не тільки кількість, а й якість. Тобто це будуть мотивовані люди, які вміють поводитися зі зброєю і хочуть захищати свою вітчизну. Нині Сумщина в п'ятірці кращих областей з розвитку системи територіальної оборони. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Сумська компанія із виготовлення тканин відкриє спільне виробництво із латвійськими партнерами. Європейські підприємства відвідали цехи ТОВ «Пандеон». Технічним забезпеченням організації і якістю готової продукції бізнесмени залишились задоволені. Деталі у сюжеті. «Пандеон» є потужним українським виробником тканин. Продукцію компанії замовляють в Італії. Із сумських тканин шиють форму для українських військових. «Наша організація створена на базі бувшої суконної фабрики. Ми знаходилися раніше в центрі, де зараз мануфактура знаходиться, на торговий центр. Ми производимо ткані шерстяні, пальтові, в основному, для верхньої одежди. У нас 4 цеха. Апаратно-прядільне производство. Ми робимо пряжу, потім производство буклірованої пряжі. Комвольная, полугребенная цепочка, ткацкий цех и отделочное производство. Здесь в сыроводке находится 3 цеха. Это аппаратно-прядельное, производство буклированной пряжи и ткацкий цех. Отделка находится в Сумах.
на території комбольної фабрики. За останні роки підприємцям вдалося оновити все технічне забезпечення виробництва. Потужні станки замовляли у Німеччині та Італії. Все оборудование, которое вы видите, на протяжении последних лет мы полностью, практически полностью обновили модельный ряд. Немецкая, итальянская. Эти все цепочки мы приобретаем, соответственно, у производителей в Италии и в Германии. И они являются на данный момент, как я говорил, без аналогов абсолютно в Украине. Вот, те ткани, которые мы выпускаем, в Украине повторить практически никто не может. Якістю продукції зацікавились в Європі. Латвійська компанія LB-Tex та сумський Пандеон створять спільне виробництво з виготовлення тканин. З учетом всіх умов, які маються тут на Україні, у нас є можливість хороша вийти, продукція хороша, якісна, вийти на європейський ринок, що немаловажно. Не обов'язково реєструють нове підприємство. У нас в Латвії є підприємство. И мы просто рассматриваем вопрос сейчас, юристы наши, юристы ваши согласуют, как все это сделать правильно, так, чтобы было интересно всем, соблюсти интересы и одной, и второй стороны. И вполне возможно, скорее всего, это будет уже на базе нашего предприятия действующего. Потужності компанії «Пандеон» латвійці оглянули особисто. Нині вирішують організаційні питання, аби до кінця року спільне підприємство запрацювало. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Сумчанам вже вчетверте подарували свято морозива. Його провела торгова марка «Монамі». Місцеві виробники найулюбленішого дитячого десерту підготували для городян майстер-класи, атракціони, сюрпризи та веселі розваги. Цьогоріч свято крижаного десерту підтримала міська влада. І відтепер за її ініціативою День морозива у Сумах стане традиційним. Відзначатимуть його 2 суботи серпня. Ну, вона така вкусна є. Вкусна і що? Освіжаюча? Да. Сладка? Холодненька така. Вкусна є, хороша і сладка. Вкус дитинства, мабуть, радості, охлаждення в жару, наслаждення. Перелік якостей найулюбленішого десерту можна продовжувати. Аби ще раз куштувати найсмачніше морозиво нашого міста, в дитячому парку «Казка» зібралось чимало сумчан. Ожидається від праздника? Веселье, хороше настроєння, да? Очень много мороженого. Праздник мороженого, мне кажется, это праздник и детей, и взрослых. Поэтому его пропустить вообще просто невозможно. Весело, энергично, красиво. Я просто уверена, что получу очень много эмоций. Свято поділили на декілька локацій. Ігри, майстер-класи, конкурси. 5, 4, 3, 2, 1. Побежали! Кожен зміг взяти участь у цікавому для себе, а головне – заробити жетон на безкоштовні атракціони чи нову порцію морозива. Сьогодні зібралась величезна кількість, головне, наших дітей з батьками. Всі сьогодні отримують масу задоволення. Наш виробник морозива, який є один в місті, який виробляє найкраще морозиво з якісних компонентів, це приватне підприємство «Монамі». Я скажу, що керівник Сергій Літвін, я йому дуже вдячний за сьогоднішній захід. 5 років тому сумські виробники створили натуральний регіональний продукт – морозиво нашого міста. Впевнені, свято популяризації морозива «Монамі» сприятиме зміцненню та відродженню родинних цінностей, бо морозиво однаково люблять і діти, і батьки. Секрет, я думаю, в желании сделать что-то хорошее, в желании сделать что-то качественное и в желании, чтобы гордиться своим продуктом. Наверное, первый год, когда пришло такое количество людей, нас поддержали в этом году наша мискрада, проявили интерес к нашему продукту, к нашему празднику. Мы очень благодарны за это им. Свято на честь Морозова тривало декілька годин. Головна його мета – 100% позитивних вражень була досягнута.
Конечно, это объединяет каждый праздник для города, тем более у нас не такой большой город и не так много праздников, поэтому каждый праздник мы запоминаем. Яркая, ароматная, летняя, молодцы организаторы и спасибо, вкус интересный. Чаще таких бы праздников бы для детей было. Для детей. Хорошо, да, и обоснование хорошее такое, вот, и парк хорошо обновляется. Найближчого тижня в парку «Казка» відбудеться ще одна яскрава подія. Відкриють після реконструкції фонтан. Зараз нами, міською радою, під якраз керівництвом міського голови розробляється концепція реконструкції дитячого парку «Казка» з встановленням нових атракціонів, нових спортивних майданчиків, дитячих майданчиків. І це, я думаю, буде найцентральніше місто відпочинку наших містян, особливо наших самих найменших. З метою підтримки місцевих виробників керівники міста виступили з ініціативою щороку кожної другої неділі серпня відзначати у Сумах День Морозива. Тож свято стане традиційним. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Менше двох тижнів залишилося до однієї із найочікуваніших подій літа – квартал фесту. Традиційно його проведуть у селі Підопригори Лебединського району. Про підготовку до свята дивіться далі. Квартал фесту у селі Підопригори вчетверто проведуть у День Незалежності України – 24 серпня. Організатори свята готуються дивувати яскравою програмою за участі студії «Квартал 95» та інших українських зірок. Наконец-то, ми вже шутили, у нас появились мозги. Вот, представители группы «Мозги» – это Потап, Алексей, он же Алексей Потапенко, порадует всех своим творчеством, очень забойная, энергичная музыка. И я думаю, после шуток студии «Квартал 95» будет классно оторваться вместе еще и с Потапом. Для более юного поколения у нас на фестивале будет проводиться автограф-сессия с актерами сериала «Школа» и запланировано выступление Анны Тринчер. Это финалистка 8-го сезона проекта «Голос Краины». Вот. Поэтому мы таким образом пытаемся сделать праздник для всех. Святкування розпочнуть в день. Для гостей організують розіграші цінних призів та показ фільму «Слуга народу». Разом ми з нашими друзями, з дорогими нашими сумчанами, з мешканцями всієї області можемо зустріти, і, до речі, не тільки Сумської області, а також з інших областей, не тільки поруч з нами, це, тобто до нас приїжджає Полтавська, Чернігівська, але також в цьому році приїжджають і з Західної України, наші друзі із Харківської області. І разом з ними, з дорогими нашими шановними українцями, ми можемо зустріти головне свято нашої держави. І ми обов'язково зробимо все, щоб воно відбулося на відповідному рівні. Розклад руху додаткового транспорту з'явиться за 3 дні. Ознайомитися із графіком можна буде на сайті Сумської міської ради. Попередньо автобуси вирушатимуть від кінцевої зупинки по вулиці Роменській та від зупинки аеропорт. Тоня Бурзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Родюча земля, працьовиті, усміхнені люди. У цьому секрет успішності території, вважають у Коровинській громаді, що на Недригалівщині. Фотозона, виступи артистів, майстер-класи і великий ярмарок. Так відзначили День села цьогоріч. А у подарунок отримали новий шкільний автобус для опорної школи. Один із найстаріших населених пунктів Сумщини – село Коровинці, відоме з кінця 11 століття. Проте й до сьогодні коровинчанам вдається берегти свою історію та багаторічні традиції. Сільський голова говорить, це не дивно, бо головна риса його односільчан – бажання самовіддано працювати та вміння добре відпочивати. Звичайно, люди, ми пишаємося тим, що у нас у селі в свій час працювало 5 героїв соціалістичної праці. Сторіччя в цьому році 1 липня відзначили загальносільським заходом сторіччя бувшого голову колгоспу нашого села Ялового Івана Ніколовича. Крім цього, ми гордимося нашими виходцями із села Єпіфанов Анатолій Олександрович, всім відома особистість на всю Україну. Лаврик Микола Іванович, народний депутат, він теж виходить із нашого села. Лаврик Віра Іванівна і багато-багато інших, які не поривають зв'язки із селом. І навіть сьогодні, у день свята, вони тут разом з нами святкують. З давніх давен на Маковія в Коровинцях проводили ярмарок. Традиції не змінюють і зараз. 23 роки поспіль відзначають 14 серпня ще й День села, який вважають днем зустрічі односельців. Нардеп Микола Лаврик зізнається, і сьогодні черпає сили від рідної землі. Є такий луг тут, Гордіївщина називається. Значить, от все життя я
пам'ятаю саме цей луг. Весною, в кінці травня, спочатку розквітав цей луг розноцвіття. І коли я проживав тут на Сумщині свій час, значить, багато років, і коли мені дуже важко було, то я сідав в автомобіль, їхав туди, сідав посеред лугу і любувався цією природою. І де й сила бралась. І рішення зразу приходили. З 1 січня почала діяти Коровинська громада, яка об'єднала три сільради. Тут працює два агропідприємства, потужна соціальна сфера. Скориставшись можливостями, що дала децентралізація, громада вийшла на новий рівень. Коровинці сьогодні в сучасному, сказати, побуті – це новий образ сільських територій, відтворення села, в новій ОТГ. От будинок культури у нас добре, але амбулаторію ми сьогодні, у нас буде нова. Ну і, звичайно, дороги, освітлення, все робимо для того, щоб людям жилось краще, щоб нікуди не їхали. У нас є майбутнє в цій громаді, і мені дуже приємно, що і моя частинка, і душі, і допомоги є у цьому моєму рідному селі. Два роки тому за кошти ДФРР утеплили дитячий садочок. Згодом розпочали реконструювати і утеплювати Коровинську загальноосвітню школу, що є опорною. Цьогоріч почали роботи по інших об'єктах громади. Дійсно, децентралізація за ініціативою президента і уряду, яка проводиться, вона дає свої плоди. І ми бачимо тут і по приміщенню школи, по тому, що тут вже збудована і буде будуватися. Те, що спільними зусиллями зроблено громадою, депутатами обласної ради, Верховної ради, адміністрації, активістами, ми бачимо конкретний результат. А це найголовніше. Місцеві говорять, вони патріоти своєї землі, на те є вагомі причини. Чистота, порядок, згуртованість, народний хор, де не у кожному селі є. Що я особливо? Ну, люди наші, наша земля. У нас два колгоспи, Довіра, СК Агро, дитячий садок. Ну, що в нас? Ну, в нас все особливе, все особливе. Ми живемо над трасою, в нас траса тут Суми Київ. Саме краще на Україні. Наше село такого другого маленьке. Красиве. На берегах річки Сули. У нас тут і відпочинок на Сулі, і дітям, і дорослим. День села гуляють з особливим розмахом. Шкільний стадіон, як і багато років тому, перетворився на ярмаркову площу. Тут і продають, і купують, співають, і танцюють, наливають, і пригощають. Частуємося салком, пиріжечками, кавунчики голландські. Дитинка народилася, вже хотіла в освіту. Валентина та Михайло Лаврики демонструють все, що зуміли виростити на щедрій коровинській землі. Говорять, кожен рік намагаються здивувати чимось новеньким односельців. Оце домашнє наше все. От персика, до. Персик привезений з Крима, коли там відпочивали, це більше 20 років назад. І з кісточки виросли такі персики. Думали, ну може дичка якась буде, ви подивіться, яка красота. І груші, і баклажани, і помідори. А погляньте, які помідори незвичайні. В принципі, ця атмосфера, оце все, ми живемо цим, ми молодіємо разом з цим, ми задоволені, ми готуємося, трошки не досипаємо, трошки украдаємо свій вільний час, але щоб робити для людей приємне. Надвечір урочистості. На сцені почесні гості та видатні земляки. З нагоди свята за вагомий внесок у розвиток територіальної громади кращих працівників відзначають грамотами обласної влади, подяками нардепа. Та головний подарунок для громади з рук очільника області отримує директор Коровинської школи. Сьогодні так склалося події, проведені були тендери і закуплений для громади автобус за кошти освітньої субвенції на умовах співфінансування. Громада додала 534 тисячі і загалом було освітньої субвенції більше 3 мільйонів. Автобус у нас получився десь 1 777 000, так, і коштів було на 3 автобуси. Тобто це перший автобус ми сьогодні вручаємо в Коровинську громаду. Ну, подарунок до свята. Гуляння тривають весь день. Атракціони та розваги, говорять коровинчани, залишать багато позитивних емоцій, які дадуть наснагу працювати далі на благо рідного села. Твоє рідне село. Галицька, Максим Ткачов, АТВ.
А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтеся із ATV.